Мої вітання усім, хто разом із Суспільним. Сьогодні ми будемо спілкуватися із лідером гурту, який 16 березня 2022 року мав тут, у Тернопільському Березолі, концерт. Але з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну цей концерт не відбувся. Сьогодні з нами фронтмен гурту «Козак Систем» Іван Леньо. Вітаємо вас. Привіт. Де вас застало повномасштабне вторгнення? В Києві. Що ви робили? Спав. Пів шостої ранку з боку Гостомеля почались вибухи. Я подзвонив всім хлопцям, власне, всі ці вибухи почули. Вже в сьомій ранку всі були в мене. Ми зробили такий невеличкий штаб, в якому за годину буквально вирішили, що ми будемо робити далі. І з того часу три місяці ми з козаками не бачились. Вони довго виїжджали, оскільки у гітариста маленька дитина, у барабанщика маленька дитина. Вони збирались доїхати до Тернопільської області, власне, до мене додому, до Монастириська, де їх чекала моя мама, тому що в мене там великий будинок пустий. Але вони не доїхали через те, що були дуже великі пробки, величезна кількість машин, відсутність пального на заправках. Вони три дні добиралися, доїхали до Шаргорода, власне, де і зупинились. Там наразі були наші друзі, і ці друзі на той момент вже розвернули великий волонтерський штаб, Шаргород оперативний, який протягом війни і до сьогодні робить дуже багато справжніх волонтерських справ. На наступний день я набрав свого друга, я приїхав в КМДА. Мені видали автомат, а вже через день, коли я зрозумів, що мені потрібна легалізація, бо ми ж все-таки цивілізована країна і зброя має бути легалізована, мене взяли в патрульну поліцію в один із спецпідрозділів. Тебе часто представляють на ефірах як людину, яка запалює і навалює. У тебе в стрічці, в розмові дуже часто зустрічається оце слово – навалювати. Що ти вкладаєш, які сенси в нього? Це слово не моє, це слово Євгенія Жукова, позивний маршал, це десантник, козак, який воював в Донецькому аеропорту в 2014 році. От, сьогодні він голова патрульної, керівник патрульної України. І це слово достатньо ємке, це правда. Воно говорить про те, що потрібно робити все можливе, що від тебе залежить, для того, щоб перемогти такого непростого ворога. Навалювати – це означає бути включеним, навалювати – це означає не втомлюватись, навалювати – це означає знати, хто твій ворог. Бо є така навіть мудрість, що воїн – це не той, хто навчився стріляти, а воїн – це той, хто знає, хто його ворог. Перемоги, тотальної перемоги бути не може за принципом того, що це одна із найбільших і найчисельніших армій світу, це велика ядерна держава, і перемога безперечно буде на мілітарному рівні, але залишиться ще культурний, освітній, залишиться ще політичний, геополітичний, залишиться інформаційний, залишиться велика кількість роботи для того, щоб цю перемогу закріпити. То скажи, що ти вкладаєш слово «перемога», от якою ти її бачиш? З навалювати розібралися. Я вважаю, що перемога триває кожен день. От з перших днів війни, саме завдяки українському народові, який плече до плеча став боронити свою землю, завдяки тому, що зброю взяли люди не мілітарних професій, саме завдяки тому, що ми не втекли, не виїхали, а залишились, це і вже почався перший день перемоги. Сьогодні я всім українцям кажу, не чекайте перемоги, тому що ви робите собі шкоду. В психологічному плані ви робите собі шкоду, бо ви, перше, констатуєте факт, що ви споглядаєте, ви чекаєте, щоб хтось закінчив цю війну. Весь світ побачив, як ми мужньо захищаємося, причому на всіх ланках. Я завжди кажу, що воює не Залужний і не Зеленський, воює кожен українець. Ну, я принаймні так сподіваюся. Так? Або ті, кого я бачу, ті, з ким я товаришую, ті люди, з ким ми спілкуємося після концертів, вони навалюють. І це означає, що доки в нас буде цей дух,
доти і буде тривати повільна перемога. Зараз ви включилися з подвійними, потрійними силами. У вас був тур європейськими містами, зараз ви виступаєте в великих і в маленьких українських містечках. Напевно, були уже за минулий рік і цього року навіть там, де до того не бували, правда ж? Так. Скажи мені, зараз збирати гроші для Збройних сил України складніше? В чому ця складність, якщо це так? Якщо ні, то запереч. Ми почали грати перший концерт на четвертий місяць війни, коли ворога вигнали з Київської області, з Житомирської, бо я був зайнятий власне роботою по евакуації, по супроводу зброї, ну, власне, те, що робили патрульні на той момент в Київській області. І коли я зрозумів, що в мене появляється зараз значить, вибір, або я продовжую йти спецпідрозділом на передову, або я збираю козак-систем, і ми продовжуємо навалювати на культурному фронті. Хлопці, військові, з якими я був, вони з повагою ставилися до мого бажання навалювати разом з ними, але вони, як досвідчені, казали: Іван, робіть з козаками ту роботу, яку замість вас ніхто не зробить. І ми перший концерт зіграли у Львові і дійсно переконалися, що це теж дуже серйозний фронт, культурний, емоційний, просвітницький, бо велика кількість людей загубилась в цій війні. Я навіть таким людям намагаюся на концертах пояснити, що робити. Людина не повинна мати докорів сумління. Вона повинна розуміти, що невеличка допомога Збройним силам України – це також дуже важливо. Якщо спочатку війни велика кількість долучалася, зараз долучається теж немало людей. Але оскільки вже більше року триває війна, і зрозуміло, що економіка України в неймовірно поганому стані, велика кількість безробітних, велика кількість людей, які ледве зводять кінці з кінцями, тому сказати, що наповнення скриньки залишилося таким, як було рік тому назад, ні, так не можна сказати. Тут важливо, щоб ми долучали кожну людину, запліднювали її, заряджали, щоб вона усвідомлювала себе як частину руху спротиву. Ти можеш розказати, що я прийшла на концерт «Козак-систем», задонатила там енну кількість грошей, хлопці купили дрон, дрон полетів на передову, скоригував артилерію, артилерія вальнула, і я таким чином вбила опосередковано декілька ворогів. Все. Іван Леньо, який мотивує, який запалює і навалює. Коли виступаєш перед військовими на фронті? До речі, ти останнім часом мав кілька зустрічей із майбутніми військовими, із курсантами. Що ти намагаєшся донести? Про що ти говориш? Про що ти спілкуєшся? Що намагаєшся вкласти? Поділися. Я їм розказую про історію, в першу чергу, так? Що ця війна почалася не тому, що прийшов до влади Зеленський, і не тому, що ми задекларували наш поступ в Євросоюз. Це війна цивілізаційна. Війна між добром і злом, між світлом і темрявою. Це війна, яка має стосуватися кожного українця. Всю от історію так подивіться, і ви зрозумієте, що у нас ніколи не було такого шансу, як сьогодні. Сьогодні Путін, навіть не усвідомлюючи цього, робить все можливе для того, щоб Україна відбулась. І коли ти цю картину усвідомиш, побачиш перед собою, в тебе навіть думок не буде про те, навалювати чи не навалювати. Про кількість зібраної допомоги тебе запитувати не буду, нам, напевно, би часу не вистачило. Але розкрий, будь ласка, механізм. Ти працюєш напряму? У мене в телефоні прямі телефонні контакти всіх комбригів. Всіх, не всіх, але десь 12 бригад точно. Я знаю все, що коїться в бригадах. І я знаю, що їм потрібно на завтрашній день, і по можливості намагаємося оперативно реагувати на ті потреби, які йдуть на завтра. Ми і волонтеримо, і граємо, і купуємо, і їздимо на передову, і проводимо якийсь час на передові, бо для того, щоб писати пісні, потрібно бути на передові. І ми, да. Ви зараз запитаєте, які пісні записали під час війни? Ні, я не це буду питати. Знаю масу людей, які в захваті від тої мотивації, яка йде від твоїх інтерв'ю, або яку вони черпають із ваших сторінок у соцмережах, але все-таки війна є війна, були втрати. Скажи мені, яка у тебе була найбільша втрата за час війни? І водночас додай, що для тебе було найбільшою втіхою за цей час? Безперечно, втрата Гліба Бабича, воїна 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейси», з яким ми познайомилися з війною. Він в той момент, в 14-му році, воював під Попасною, і ми їздили туди з концертами. Так, от в Розпалаги, так, під,
під відкритим небом, грали для хлопців, познайомилися з війною, це нас вразило, ми написали декілька пісень разом з ним, і от місяців 6 чи 7 тому назад він підірвався на протитанковій міні. Це була дуже сильна втрата, нам про це сказали, ми були в Гданську на цей момент, і десь за годину до концерту мені подзвонив Юра Бірюков і сказав, що Гліба більше з нами немає, я не міг вийти на концерт, я ледве взяв себе в руки, але саме якби, так, себе мотивував тим, що Глібич сказав би, Іван, іди і роби свою роботу. Це було дуже важко. Я до сьогодні це важко переживаю. Ми завжди на кожному концерті говоримо. Я думаю, що варто тут згадати Гліба Бабича, воїна 10-ї військово-штурмової, який познайомив нас з війною в 14-му році, з яким ми написали і «Бодай зброю», і «Сила і зброя», досить сумних пісень, «Свобода, наче любов». «Не покинь» – це була остання пісня. Божиття, о є, чорний кінь з білими крилами десь із неба п'є. Чорний кінь з білими крилами десь із неба п'є. Втішило, да, коли наші звільнили Київську область і звільнили Херсон. Ми навіть з цього приводу написали пісню, а до Херсона повернулася весна. І ви, здається, на заправці її так представили? Ну, нас так розпирало зіграти її в Херсоні. Це було круто. Я набрав маршала і запитав, чи можемо розвернути автобус і поїхати в Херсон. Він каже, ну, теоретично можете, але ви зберете людей. А там тільки-тільки ми вийшли з Херсона, вони недалеко, ну, може прилетіти, не можна збирати людей, і, якби, я тобі не раджу. І, коротше, ми не поїхали. Її написав наш трубач Сергій Соловій прямо в автобусі за півгодини. Це було дуже душевно. Ну, це було дуже душевно, бо ми на заправці вирішили показати людям, а як потім з'ясувалося, в цей момент на заправці перебувала велика кількість херсонців, які верталися додому в цей же перший день звільнення. І вони і плакали, обнімалися, і це було дуже зворушливо. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня. В Херсоні знов лунає українська пісня. Усім, хто дивиться Суспільне, нагадаю, що ми спілкуємося із лідером гурту «Козак-систем» Іваном Леньо. Я собі пригадую ковідний час, коли тільки розрухалися перші фестивалі. Це був Буковель, вже вечоріло, зібралася маса народу, і я собі пригадую якраз той момент, коли виступали ви, запитали яку ще пісню на завершення, одразу всі почали вигукувати маніфест. Досі тримається ця тенденція на концертах? І тримається, і прогресує. Ну, я думаю, що функція митця, якщо він відчуває простір щиро, серцем, душею, то його місія – випереджувати час. І багато наших пісень якраз тільки зараз починають, я в хорошому сенсі говорити, доходити до людей або їхній сенс. Але вам влітало раніше за неї? Нам влітало, причому дуже потужно влітало. Якийсь час нам закрили декілька радіостанцій двері через надмірний радикалізм. Пізніше деякі мери міст не дозволяли нам її виконувати на площах, коли ми виступали на фестивалях. Нам, вона сьогодні одна із найзатребуваніших пісень через те, що українці перестали боятись і почали говорити напряму, почали називати речі своїми іменами. Оцей мем «Руський воєнний корабль іді», от з цього і почалося оця зухвала відповідь, да, моряка великій російській ядерній країні, великому російському кораблю, який ніколи не вважався сусідами по-людськи, який завжди зверхньо до всіх, ви хто. І я завжди кажу, страх – поганий посібник. Вчить війну наука,
яка дається до навчання. Треба знати види зброї, як вона стріляє. Треба трошечки почати розбиратися у війні, стати частиною війни. Ти втікай від неї, не втікай, вона тебе знайде. Війна тебе все одно знайде. Тільки вже тоді буде пізно, ти повністю випадеш з процесу. Поки ми спілкувалися, я розглядала твої татуювання. Скажи, чи за час війни в тебе щось додалося зі знаків на тілі? Чи плануєш щось додати? Не додалося, тому що немає куди. Давай вкорінимося ще трошечки. Ми зараз на Тернопільщині, твоя рідна земля. Чи є в тебе тут місця сили? Якщо є, то назви. Гарне питання. Ну, вся Тернопільщина мені дуже рідна. Місць сили. Я думаю, що це той пагорб, на якому ми колись в дитинстві катались на санчатах, а зараз він вже заріс повністю, там вже дітей немає. Взагалі з таких містечок, як Монастириська, де я народився, виїхала велика кількість людей. От, і, ну, там поруч живе моя мама, і я думаю, що от той пагорб на озері, на міському озері, там зверху, де ми каталися, от, там я інколи можу собі дозволити посидіти. Останнє запитання у нашій нинішній розмові. Скажи, від якого концерту ти не відмовив бися після перемоги? От не буду зараз займатися популізмом. Якщо ти не в окопі, ти не маєш права так далеко забігати наперед. Я можу сказати, що мене влаштує концерт в Києві на стадіоні, переможний концерт разом із найкращими людьми України. Я думаю, що твоїх фанів також влаштує ще один після Києва тут в Тернополі. І це буде не останній. Значить, так і буде.